знаю. Онуфрія Волина, я бачу. Будь ласка, спочатку давайте. Табличку відкрили, можна мені табличку побачити? Так, можна, да. Табличка відкрита. Так, добре. Потім по табличці перший графік з вусами. З вусами, так, да, бачите? Там медіани, квартили вказані. Добре, вийшло. Добре. Далі. Так, це корелюційний по всіх 10 пунктах. Ого, так, гаразд. А це по трьох їх завданнях. По трьох, які ви обрали окремо. Так, добре. Так, да, я бачу. Бачите, кореляційний зв'язок такий є, да? Значущий. Бачите, так, який? Угу, добре. Сьогодні в умовах таких складних пандемій кафедра медичної інформатики використовує всі можливості для того, щоб організувати достойне навчання аспірантів. Тому сьогодні, використовуючи технологію тонкого клієнта, а також використовуючи всі додатки мобільні і для будь-яких гаджетів, ми організовуємо практичні заняття для аспірантів, дистанційні практичні заняття з циклу «Сучасні інформаційні технології» та «Біостатистики».